Чергове засідання Національної ради. Всі питання, які ми сьогодні будемо розглядати, визначені Національною радою як невідкладні до розгляду. У нас є кворум. Одна членкиня Національної ради в відпустці, але маємо кворум. Перш ніж почати засідання, будь ласка, давайте ми скористаємося цією хвилиною для повідомлень. Recording in progress. Пане Онопрієнко, ви маєте слово, здається, першим, так? Так, всім доброго ранку, доброго дня. Хотів коротко розповісти про те, що після попереднього засідання я мав робочу поїздку на Закарпаття. Тоді ще ковідна статистика не так стрімко збільшувалась, і ми організували з'їзд регіональних представників Національної ради. І це важливо, тому що через пандемію подібних зустрічей не відбувалося досить давно. Власне, з багатьма представниками ми взагалі наживо зустрілися вперше за час мого перебування в Національній раді. І хоч ми регулярно бачимось на нарадах онлайн, особисті зустрічі, звичайно, необхідні для командної роботи. І ці кілька днів були досить ефективними. Ми встигли провести і внутрішні наради, і тренінги для представників. Також, зокрема, зустрітися з місцевими провайдерами та мовниками Закарпаття. І це окрема тема, коротко розповім. Провайдери програмної послуги прийшли з наболілими питаннями, навіть з таким переліком таких питань. З основних моментів, що їх турбують, це, перш за все, конкурентна здатність з OTT-платформами, які не ліцензуються провайдерів, можна сказати, обурює те, що вони зі свого боку дотримуються вимог ліцензії, там квотування, затвердження переліку іноземних програм, а OTT-платформи в інтернеті транслюють все, що захочуть, і навіть пропагандистські телеканали країни-агресора ставлять занижені ціни на пакети і переманюють споживачів. Ми розуміємо, що розв'язати це питання зможе, зокрема, новий закон про медіа. І тут варто наголосити і для представників ЗМІ, які зараз нас дивляться, що це оновлення медійного законодавства – це не забаганки Нацради, а базова необхідність для взагалі функціонування відповідального медіаринку. І друге, не менш важливе питання провайдерів – це проблеми з покриттям. На Закарпатті телеглядачі спокійно можуть дивитись, до прикладу, угорське чи румунське телебачення, чого не скажеш про українське. Зрозуміло, що є особливості місцевості, гори, ліс, це все впливає на якість сигналу, але це необхідно безумовно враховувати під час розробки відповідних державних програм, і я переконаний, що тут ми як регулятор можемо виступити в якості провідника цих процесів, оскільки йдеться і про інформаційну безпеку, зокрема. І наостанок хочу відзначити місцевих мовників, бо регіональним каналам зараз в цілому непросто, а на Закарпатті ще є свої додаткові фактори. Проте їм вдається робити цікавий самобутній продукт, враховувати особливості і побажання аудиторії, наприклад, контент для національних спільнот, яких там дуже багато. І роблять вони це все професійно, душевно і з таким великим завзяттям. Тому, підсумовуючи, скажу, що зустріч була дуже продуктивною. Ми зі свого боку взяли для себе в роботу здійснити певні напрацювання для того, щоб реально допомогти і місцевим провайдерам, і місцевим мовникам. Дякую. Дякую. Це дуже, дуже цінна інформація, яку нам надають наші представники. І справді треба буде акумулювати ці всі думки, висновки, і будемо опрацьовувати їх на міжурядовому рівні з відповідними колегами, щоб все ж таки це питання рухалося швидше через те, що час іде, а багато речей лишаються нерозв'язаними. Ми вдячні нашим представникам за цю
за цей неспокій, за те, що вони це не втомлюються опрацьовувати, і треба цьому дати голос. Тобто я пропоную, щоб ми на нашому сайті подали певний аналіз, який треба, щоб був публічним. А також треба справді обговорювати ці питання, ініціювати будемо від Національної ради. Також, напевно, варто сказати, що в понеділок відбудеться ще одна зустріч. Це вже в рамках тої праці із нашими представниками. Пане Максиме, доповніть, очевидно, про понеділкову подію. Так, в понеділок, 4 жовтня, об 11 годині у Краматорську відбудеться зустріч з так само місцевими мовниками і провайдерами. Буде присутня голова Національної ради, пані Ольга, буду присутній я. І ми ще уточнюємо місце зустрічі, повідомимо про це додатково, запрошуємо місцевих і регіональних мовників поспілкуватися разом про, власне, ту проблематику, яка у них є на такій особливій і непростій території, знову ж таки, щоб ми були ефективні в нашій співпраці. Так, нам дуже важливо буде почути вживу ці проблеми від безпосередньо людей, колег, мовників, операторів, провайдерів, які працюють там, щоб ми мали це також для того, щоб опрацьовувати це на тут, на київському рівні. Тому всіх запрошуємо долучатися. Дякую за цю інформацію. А тепер, будь ласка, колеги, давайте проголосуємо за те, щоб відкрити наше засідання. Хто за? Всім за, одноголосно. Дякую. У нас є проєкт порядку денному. Будь ласка, візьмемо його за основу. Хто за? Одноголосно. Які у нас є зміни, будь ласка? Я з голосу внесу питання про розгляд проєкту розпорядження Кабінету Міністрів України про внесення змін до розпорядження Кабміну, яке надійшло до нас з Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. У кого ще? Я також прошу з голосу долучити питання про призначення позапланової безвиїзної перевірки ТОВ телеканал К2, а також прошу зняти з розгляду на доопрацювання питання 14, а питання 23 та 24 перенести на наступні засідання, оскільки ми отримали лист від ліцензіата з проханням розглянути після 10 жовтня у зв'язку з тим, що керівник перебуває на ковідному карантині. Дякую. Пані Таню, ви щось хотіли теж? У мене також голосу проєкт рішення про внесення змін до календарного плану підготовки і проведення конференції громадських об'єднань, асоціацій у правозахисній сфері. Дякую. І я прошу зняти питання 64, 68, 69 на прохання ліцензіатів. Записала. Більш немає змін. Колеги, давайте проголосуємо тепер за уточнений порядок денний, будь ласка. Хто за? Одноголосно. Дякую. Почнемо тоді наш розгляд із... Так, і у нас є ще колеги із регіонів, ми їх будемо підключати першими, по ходу їх з'яви. Валентин Юрійович, у нас там Рівне, здається. Так, у нас так? Рівне, Рівне готове до участі. Я попередив, що спочатку розглядаємо питання з голосу, а потім перейдемо до них, але якщо... Просто, що вони говорити, хай будуть готові. Я просто запитала, чи є... Так, так, вони не готові. Угу. Дякую. Тоді давайте з голосу спочатку. Будь ласка, пані Таню, давайте з вашого питання почнемо. Розкажіть нам. Так, у процесі підготовки конференції громадських об'єднань асоціації у правозахисній сфері
Національна рада отримала рекордну кількість заяв. Ми отримали документи від 64 організацій. І це справді дуже великий об'єм інформації. І наразі вже на сьогоднішній день громадська комісія, яка була сформована в рамках підготовки цього процесу, провела три засідання – 15, 22 і 28 вересня. І з огляду на всі обставини, окрім цього, довелося членам громадської комісії звертатися до багатьох організацій за уточненням даних, за додатковими документами, щоб виносити правильні виважені рішення, щоб робити правильні висновки, опрацьовувати кожну заявку детально. І зважаючи на весь об'єм інформації, роботи, яку зараз опрацьовує громадська комісія, саме 28 вересня під час останнього засідання її члени звернулися до Національної ради з проханням продовжити термін опрацювання документів, аби здійснити це все досконало і якісно. І проєктом цього рішення пропонується продовжити саме термін і до 7 жовтня. Внести відповідні зміни до календарного плану підготовки і проведення конференції у відповідній сфері. І, колеги, я пропоную все ж таки підтримати цю пропозицію з голосу, бо справді це досить безпрецедентний випадок з приводу кількості заяв. Справді, це варто підтримати. Засідання було вчора, так, пані Таню? І ми хочемо звернути увагу всіх, що комісія працює, не зважаючи на жоден тиск, від кого б то не було, жоден вплив ніхто не чинить на цю комісію. Національна рада також абсолютно не пробує впливати на ту чи іншу думку. Це дуже важливо підкреслити. Ми стежимо за тим, щоб ця робота, як і раніше, це було завжди у нас, була прозорою. Ніхто не стає на бік тих чи інших скаржників. Все відбувається прозоро, по справедливості і дуже коректно і уважно. Саме тому час для розгляду цих питань потрібен додатковий. І вчора на засіданні, наприклад, були присутні, якщо я не помиляюся, пані Таню, поправте мене, ті громадські організації, до яких були питання, і вони мали можливість відповісти на ці питання. Багато хто зняв якісь застереження щодо себе. Ті, хто не побажав брати участь, це їхнє, так би мовити, їхнє рішення. Я все коректно переказала, пані Таню. Так, все правильно. Справді, члени громадської комісії зверталися до організацій, з якими виникали питання, і запрошували їх до участі у своїх засіданнях, де представники організації могли відповісти на всі питання, які виникали по ходу. І справді дуже важливо розглядати кожну окрему заявку досконально, і навіть вислуховуючи представників і отримуючи додаткову інформацію. Це все займає багато часу, і тому ми справді, я пропоную піти на зустріч і все ж таки продовжити термін. Так, а я також закликаю медіа, які висвітлюють хід цієї процедури, бути об'єктивними, бути присутніми при цьому, робити висновки не з слів кого б то не було, а самостійно, на власні очі, це відкритий процес. Медіа також не повинні, так би мовити, чинити якийсь тиск на роботу членів громадської комісії. Дякую. Тоді, колеги, підтримуємо пропозицію пані Руденко. Я за. Одноголосно. Дякую вам дуже. З голосу, будь ласка, Максим Онопрієнко. Колеги, за результатом моніторингу телепрограми ТОВ телеканал К2 25 вересня 2021 року у проміжку часу між 22.13 та 23.00 зафіксовано трансляцію передачі «Дачна відповідь», передачу присвячену дизайну та ремонту дачних будинків, і відповідно до прикінцевого копірайту виробником передачі є російська компанія мовою оригіналу ООО «Теліцех РФ», город Москва, Ніжний Сусальний переулок, дом 5, строєння 15. Передача транслювалась у запису. Також у фрагменті трансляції передачі вмістив висловлювання ведучого.
Самая эффективная в новой гостиной вот эта стена, ажурные панели, сделанные из МДФ методом лазерной резки по эскизам автора проекта Натальи С. Подобные решетки можно встретить в старинных арабских или турецких дворцах, в том числе и в России, например, в Бахчисарайском дворце в Крыму. Зміст висловлювання ведучого чітко вказує на те, що він констатує факт територіальної приналежності Республіки Крим до Російської Федерації. Поширення у вищезазначеній передачі інформації про те, що Крим є складовою частиною Російської Федерації в ефірі українського загальнонаціонального телеканалу, сприяє формуванню серед аудиторії телеканалу усвідомлення правомірності окупації української території, а саме Автономної Республіки Крим, країною-агресором, що є ознакою порушення ліцензіатом вимог закону України про телебачення і радіомовлення, абзацу 9 частини 2 статті 6, пункту А частини 1 статті 59 та пункту В частини 1 статті 59. Я думаю, зайвим говорити про те, що це неприпустимо. Тому проєктом рішення пропонується призначити позапланову безвиїзну перевірку діяльності телеканалу К2. Строк проведення перевірки з 19.10 по 01.11.2021 року включно, зобов'язати ліцензіата надати необхідні документи, письмові пояснення, якщо такі будуть, і прошу підтримати цей проєкт рішення. Так, це такий приклад, ознак тоненької пропаганди, вкраплення в безневинний нібито контент, що дуже, дуже характерно для роботи пропагандистської машини Російської Федерації. Я особисто підтримую цей проєкт. Як ви, колеги, хто за? Прошу. Одноголосно. Спасибі. І з голосу про розгляд проєкту розпорядження Кабміну про внесення змін до розпорядження Кабміну, що надійшов від Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, Національна рада розглянула цю пропозицію та погоджує проєкт розпорядження без зауважень і направляє в Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Ми з голосу уже всі завершили, так? Так, тепер питання 27. 27 питання, колеги. Це у нас про результати планової виїзної перевірки товариства ТРК «Ритм», місто Рівне, позивні радіо «Ритм». Будь ласка, Максим Онопрієнко буде це питання доповідати. Є у нас представники у Рівному? Є? Підключені вони. Добрий день. Мікрофон, будь ласка, вимкніть. Позвіться. Доброго дня. Доброго дня. Вас звати? Тетяна Верницька, директорка ТРК «Ритм». Директорка студії. ТРК «Ритм», так. Дякую. Ви добре нас чуєте? Дуже добре. Дякую. Пане Максиме, будь ласка. Колеги, це була планова перевірка у зв'язку з закінченням терміну дії ліцензії, і проєктом рішення пропонуються результати перевірки взяти до відома. А нам приємно познайомитися з керівницею радіо «Ритм». І подякувати за роботу, оскільки, бачите, перевірка показала, що працюєте ви добре, з дотриманням усіх законодавчих вимог. Колеги, хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Дякую, що приходили. Гарного дня вам там у Рівному. Дякую. До побачення. Тепер поки ще ні. У нас є два питання, 10 і 20. Вони обидва стосуються мультимедійної платформи «Іномовлення України». Але 10-те – це те, що ми зазвичай розглядаємо і без відсутності, а 20-те – це вже там результати перевірки. Вибачте, давайте почнемо по порядку. 10-те питання. 10-те питання, і просимо представників медійної платформи зайти. Ми тут можемо без них поки що. Пане Андрію, будь ласка. Це заява щодо видачі дозволу на тимчасове мовлення у місті Гірнику Донецької області, аналоги телевізійне мовлення. Проєктом рішення внести зміни до нашого рішення про дозвіл. Йдеться про пункт 4, який буде викладений в такій редакції. Термін дії дозволу
на тимчасове мовлення до 11 жовтня 2022 року. Добре, голосуємо. Хто за? Одноголосно. І ще одне питання номер 20 Максиму Нутрієнко про результати позапланової безвиїзної перевірки мультимедійної платформи на мовлення України ДОМ. Є представники... Але тут варто дочекатися, поки представники опиняться перед комп'ютером в нашому офісі. Ну, безперечно. А що, їх немає? Ні, от зараз я не зараз їх немає. Ну, тоді ми не повинні... підключилися, все немає. Добрий день. Доброго дня, будь ласка. Доброго дня. Представтеся нам. Доброго дня, мене звати Віра Єльчик, я заступник директора з питань планування ефіру державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Також під Хелорі Наталія Олександрівна, я начальник відділу правового забезпечення державного підприємства мультимедійної платформи іномовлення. Директорка і начальниця відділу управління. Дякую. Пане Максиме, будь ласка. Та давайте я коротко доповім. До нас надійшов запит кількох народних депутатів України, який був пересланий головою Верховної Ради України Разумковим, лист Служби безпеки України з наріканням на розміщення зображення мапи Російської Федерації з тимчасово окупованої території України, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя 5 липня 2021 року в ефірі телеканалу ДОМ. Нами було призначено позапланову безвиїзну перевірку, результатами якої став акт від 27 серпня 2021 року. Належним чином ми все встановили, отримали документи, в тому числі пояснення ліцензіата, а також висновок службової перевірки, наказ про накладення дисциплінарних стягнень, відеовибачення зі сторони телеканалу. Ліцензіат наголошує, що під час проведення службової перевірки встановлено, що причиною інциденту була службова недбалість відповідальних за виробничий процес співробітників. Також ліцензіат повідомив, що була проведена перевірка Департаментом захисту національної державності Служби безпеки України щодо поширення в ефірі цієї мапи. Перевірка визначила, що в діях працівників телеканалу немає ознак злочинів, які підпадають під розслідування та підслідність слідчих органів безпеки. Проте, відповідно до абзацу 3 статті 2 Конституції України, територія України в межах існуючого кордону є цілісною, недоторканою. Положення частини 1 статті 1 закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України зазначають, що тимчасово окупована територія України є невід'ємною частиною території країни, значить, відповідно діє Конституції та законів України, що також підтверджується і резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Ми говоримо про те, що присутність такого зображення в ефірі українського телевізійного каналу сприяє визнанню анексії української території країною-агресором. І використання подібної візуалізації та відсутність коментаря створює для телеглядачів можливість для сприйняття Республіки Крим та міста Севастополя території, що не входить до складу України, що суперечить конституційним положенням про суверенітет, унітарність і територіальну цілісність нашої держави. Таким чином, інформація, яка була розміщена в цій передачі та поширена шляхом публічного оприлюднення в ефірі телеканалу ДОМ, є необ'єктивною. І тут варто також наголосити, що повторна трансляція передачі, яка передбачає можливість внести коригування та зміни, працівниками не було вжито відповідних заходів і усунути ці ознаки порушень. Тому в ході перевірки та за результатами аналізу всіх наданих документів ми зафіксували наявність порушення вимог закону України про телебачення радіомовлення, а саме пункту А частини 1 статті 59 та пункту В частини 1 статті 59. Відповідно, проектом рішення пропонується визнати порушення та оголосити попередження. Ви сказали, що це звернення Служби безпеки України було? Звернення народних депутатів, звернення Голови Верховної Ради та Служби безпеки України.
Якщо можна прокоментувати. Насправді, дуже дякуємо за перевірку. Ми дійсно розуміємо, що було допущено монтажну технічну помилку. І трішки пізніше, якщо буде необхідність, ми розкажемо ще додатково про заходи, які були вжиті. Але б хотілося наголосити саме щодо позиції СБУ. Одразу, коли було виявлено цю монтажно-технічну помилку, сам телеканал публічно звернувся до СБУ з пропозицією розглянути дану ситуацію в ключі ознаки злочинів, які підвідомчі Службі безпеки України. Всі інші листи СБУ, які надійшли до Національної ради, це були лише пересилання тих звернень народних депутатів, які надійшли до нас. Тобто народні депутати, група народних депутатів звернулася і на телеканал, і до Нацради, і в СБУ. І СБУ просто переслало до Нацради їхні звернення, сказавши тим самим, що вони не мають в своїй компетенції розглядати подібні звернення. Це так було, пане Максиме, що говорить лист СБУ до Національної ради? Зараз, хвилинку. А також я хотіла уточнити, що означає, що ви звернулися, щоб вони розглядали це в площині злочинів, які в компетенції СБУ? Справа в тому, що телеканали, все керівництво має дуже чітку позицію про те, що Україна є єдиною та неподільною. І канал має так на меті безперервно виконувати функцію реінтеграції свідомості наших жителів, які зараз проживають на тимчасово окупованих територіях. Тому для нас було дуже важливо принести свої офіційні вибачення в офіційній площині через всі можливі засоби. І ми звернулись до Служби безпеки України як публічно в площині медіа, так і направили до них листа з пропозицією надати роз'яснення, чи вбачається в діях працівників телеканалу «Дом» злочин в тому, що було надано карту з помилкою. І вони надали відповідь, в якій зазначили, що за результатами розгляду повідомляємо, в діях працівників ДП «Мультимедійна платформа іномовлення України», телеканал «Дом», ознак злочинів, досудового розслідування, яких відповідно до статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України, відносин до підслідності слідчих органів безпеки не виявлено. Це про злочин, а ми говоримо. Дивіться, я ж так само зачитав, що стосується Кримінального процесуального кодексу України, так, підслідності не виявлено, але ми ж говоримо про інформаційну безпеку. Це... А чому ви не скоригували це в повторі? Хай в прямому ефірі можна якось іще думати. Але в повторі, чому ви це не зробили? Бо ви звернулися до СБУ про злочин, я розумію. І добре, що ви вибачилися, це все окей. А чому ви не змінили це в повторі? Ми не бачимо в злочині, ви зрозумієте. Злочин тут ні до чого взагалі. Йдеться про політику ефірну, розумієте? Ось про що. Ми розглядаємо тільки в тій площині. Ви не злочинці. І звісно, що ви не могли це зробити спеціально. Це ж абсолютно очевидні речі. Ніхто тут нічого не каже. Але все ж таки, ми ж говоримо про це, про медійні. Якщо брати до уваги медійну сторону цієї проблеми, то це звичайна службова недбалість. Ну, незвичайна трошки. Ну, незвичайна, але це дійсно службова недбалість. Справа в тому, що 10 програм, які були перед цією, вони йшли без Криму, і це навіть не може обговорюватися. Графічна заставка була прийнята всіма відповідальними особами каналу. Там ніякого Криму і в поміні не було. В смислі, ніякого Криму? Взагалі не було, чи що? В перших 10 програмах ні, звичайно. Не було на мапі його взагалі? Чи на мапі Російської Федерації. На мапі Російської Федерації не було, тому що в заставці програми «Руський днівник» дійсно ми використовували мапу Російської Федерації без Криму. І в 11-й програмі воно то з'являється, то зникає, оскільки це технічна, монтажно-технічна помилка. Люди, які за це відповідали, вони були притягнені до дисциплінарної відповідальності, з них було знято преміювання за місяць.
А про повтор я запитала. Чому ви про повтор? Це все відноситься до того ж повтору. Це все недбалість службова. Ну, отже, факт все ж таки є порушення, правильно? Але дуже добре, що ви на нього відреагували. А як бути нам? Ми теж стежимо за виконанням закону. Колеги, я попросив управління надати лист СБУ. Це головою Верховної Ради було переслані звернення депутатів. А лист від СБУ – це не пересилання звернень. А що там? Це конкретне звернення департаментом з метою забезпечення інформаційної безпеки, а також на виконання, ну, йде перелік, 5 липня 2021 року в ефірі телеканалу «Дом» в телепроєкті «Руський днівник» було продемонстровано сюжет «Приказатися на нерості», де на графічній заставці програми зображено мапу Російської Федерації разом з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. Враховуючи викладене, просимо провести перевірку викладеного факту. У випадку виявлення порушення частини 2 статті 6 Закону України про телебачення і радіомовлення вжити заходів згідно чинного законодавства. Ну, от, що трішки не так. То пан Разумков переслав депутатські звернення, а Служба безпеки з свого боку звернула нашу увагу на необхідність виконання нами наших функціональних обов'язків, розумієте? І це справді наша відповідальність. Ми цінуємо те, що ви зреагували на це так активно. Ніхто вас не звинувачує в злочинах чи в намірах запустити якусь дезінформацію. Але ми маємо виконувати теж свої, розумієте, функції за тим, щоб, напевно, це ляже трошки в скарбничку тих самих покарань за недбалість, так? Але ви зможете, напевне, як говорить наше положення, з часом звернутися про скасування такої санкції, тому що у нас є положення таке, яке дозволяє. Я впевнена, що ви доведете те, що ці порушення у вас випадок, ну, точніше, це зрозуміло, що це випадок, що це така історія, яку ви вже відпрацювали і перед глядачем, в першу чергу, раз ви вибачилися перед ним, правильно я розумію? Дуже день, всіма можливими способами, доступними. Так, це ми цінуємо, і я думаю, що це абсолютно аргумент для того, щоб потім цю санкцію скасувати, якщо зараз колеги не запропонують іншого варіанту якогось при голосуванні чи... Що ви скажете? Ми погоджуємося, звичайно. Ми вже працюємо над тим, так, щоб скасувати цю санкцію в подальшому. Дуже дякую. Вам дякуємо і ще раз підкреслюю, що ми впевнені, що це такий випадок, але ми його маємо на нього прореагувати. Звичайно. Спасибі вам, що ви прийшли, що ви дали свої пояснення. Колеги, тоді пропоную проголосувати за запропонований проєкт. Хто за? Одноголосно. Дякую. Вам удачі. Завжди звертайтеся до нас, якщо треба щось допомогти, якось роз'яснити вам, які ваші можливості є і права в подальшому. Добре? Ми щиро вам вдячні. Гарного вам. До побачення. А у нас, вибачте, у нас ще одне питання. О, ще одне. А яке у вас? Ми вже розглянули 10-те питання, вже розглянули без вас. Дякуємо, оскільки воно розглядається без присутності, тому ми дали вам час там порадитися і зайти. Спасибі. Дякую, побачення. Колеги, є у нас ще... Так, у нас є ще наступне питання, 21-е, ТРК «Відродження ТБ». Є, колеги, у нас запланова безвиїзна перевірка. Дніпро, телеканал «Залізбіння», Максим Онопрієнко. Хто у нас присутній? Будь ласка, представтеся. Представник за довіреністю, це Максим. Я не розчула, як вас звати. Представник за довіреністю Литвин Максим. Я ближче сяду. Добре. Доброго дня.
Вітаю. Будь ласка, пане Максиме. Колеги, наш моніторинг за 30 червня 2021 року ТОВ ТРК «Відродження ТБ» зафіксував відсутність супутникового мовлення, що є ознакою порушення вимог частини 7 статті 27, частини 8 статті 28, пункту А частини 1 статті 59 Закону України про телебачення радіомовлення. Була призначена позапланова безвиїзна перевірка, за результатами якої складено акт від 13 серпня 2021 року. Про проведення перевірки ми належним чином повідомили ліцензіата, який мав надати необхідні документи для проведення перевірки, і ліцензіат не дотримався встановленого терміну. Письмові пояснення і завірені підписом керівника документи надійшли на 6 днів пізніше терміну. Також станом на 13 серпня ліцензіат не надав деякі з переліку необхідні документи, в тому числі копії договорів з оператором телекомунікацій про надання послуг супутникової трансляції. У своєму листі ліцензіат визнає відсутність мовлення, причиною зазначає розірвання договору з оператором супутникового ретранслятора ТОВ «Інсатком» та недосягнення домовленості з іншим оператором, переговори з яким ще тривають. Після завершення цих перемовин має намір укласти угоду і переоформити ліцензію у зв'язку зі зміною супутникового ретранслятора. Зважаючи на цю технічну неможливість, ліцензіат повідомив Національну раду про проблеми технічного і фінансового характеру, які призвели до припинення надання послуг з 9 квітня 2020 року. Також слід зазначити, що ми надали роз'яснення ліцензіату і запропонували скористатися під пунктом 2 пункту 3 розділу 2 закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, викликаних поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. І у разі неможливості виконання ліцензій звернутися до регулятора з листом про тимчасовий відступ. Проте ліцензіат не скористався такою можливістю. Тому ми встановили, що мовлення відсутнє, що є, власне, порушенням, і проєктом рішення пропонується це порушення визнати та оголосити ліцензіату попередження. Будь ласка, представник ліцензіата. Може, ви хотіли... Шановні члени Національної ради, перш за все, дозвольте одну хвилинку для того, щоб подякувати Національній раді, зокрема і працівникам апарату, і представнику Демченко Олені Анатоліївні за те, що з розумінням ставитись до ситуації, яка виникла під час попереднього локдауну. Дійсно, ми, коли виникла проблемна ситуація, не стали приховувати абсолютно ті обставини і звернулися до Національної ради із листом. Абсолютно чесно повідомили про ці проблеми, і нам було дуже приємно, що ми від Нацради отримали не тільки допомогу, але й також нас в якійсь мірі як приклад поставили для інших, щоб не приховувати про свої проблеми, а разом з Національною радою їх вирішувати. Але, звичайно, слів вдячності і якогось виправдання їх ніколи не буде достатньо, треба показувати певні дії. І до останнього буквально дня перед засіданням керівництво ТРК вирішувало питання з приводу укладення договору з певним оператором. І на сьогоднішній день, ну, переді мною є договір з оператором Etelsat по супутнику Hotbird. Ми, на превеликий жаль, не мали можливості раніше його подати через те, що підписаний варіант з обох сторін, він був, в принципі, вчора пізно вечором мені переданий. Але я, в свою чергу, хочу зазначити про те, що наступного тижня вже готові подати документи на переоформлення. Відповідно до цього договору, який був укладений, вже з наступного місяця ТРК має право виходити в ефір. Звичайно, ми цього робити не будемо, поки ми не подамо документи до Національної ради про переоформлення і поки Національна рада не прийме відповідне рішення. Але, в принципі, підсумовуючи те, що було сказано,
Ми чітко розуміємо про те, що яке б рішення Національна рада сьогодні не прийняла, воно буде абсолютно правильно. Тобто, якщо Нацрада все-таки поставиться з розумінням до тих дій, які ми робили, чесно повідомляючи Нацраду, і робимо на сьогоднішній день, і дасть нам час для переоформлення, для подачі документів, ми будемо дуже вдячні Національній Раді. Якщо буде прийнято інше рішення і оголошено попередження, ми будемо розуміти, що сприймемо це рішення без радості, звичайно, але будемо розуміти, що дійсно ми вчинили дії по відновленню мовлення досить довго і приймемо це рішення із розумінням. Але все-таки просимо, користуючись можливістю, то просимо взяти інформацію про проведення перевірки до відома і дати нам все-таки хоча б один тиждень для того, щоб ми подали документи на переоформлення. Дякую вам. Дякую. Ясно, що це, що радості мало, коли отримуєш такі меседжі, але ви трохи, я б сказала, не трохи, а досить довго тягли з цим. Тому, пане Максиме, ви пропонуєте що? Визнати порушення та оголосити попередження, так? Я б, звичайно, попросив, щоб не оголошували попередження, і зважаючи на те, що ми вже все зробили, просто трошки затягли з часом, але ми все об'єктивно зробили, то просто взяти до відома. Розумієте, колеги, справа в тому, що 30 червня ми не тільки моніторили цього ліцензіата, це був моніторинг на відповідність технічних параметрів всіх мовників, і ми вже розглядали результати цих моніторингів, і там, де було відсутнє мовлення, ми виносили відповідні санкції. Тому я пропоную все-таки однаковий підхід, тому що, зокрема, досить довго ви не мовили, і що найголовніше, у нас було листування, ми вам рекомендували скористатися цим ковідним законом, як ми його називаємо, та оформити відступ. Ви чомусь не скористалися тим. Тому, я думаю, це буде коректно, а знову ж таки, згідно нашого положення, далі звертайтеся щодо перегляду. Ми розглянемо це ваше звернення. У мене питання до представника. Я перепрошую. Питання до представника. Через скільки ви плануєте розпочати мовлення? Тут більше залежить також від Нацради. Ми плануємо подати документи на переоформлення наступного тижня, можливо, навіть через не пізніше, ніж 2 тижні, залежно від того, як будуть підготовлені, а далі як Нацрада переоформить нашу ліцензію. Зрозуміло, не затягуйте, давайте, може, місячний термін дамо на думку. Шановні члени Нацради, ми 100% не будемо зацікавлені у затягуванні, бо відповідно до договору все одно строк оплати вже починається з наступного місяця. Тому в наших інтересах швидше переоформитись і вийти в ефір. Так, це зрозуміло. Як і в ваших інтересах було швидше зреагувати на наше листування та виправити ситуацію, щоб не отримувати сьогодні санкцію. Але, колеги, пропоную перейти до голосування. Хто за запропонований проєкт рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Вибачте, а термін залишається як в проєкті 14 днів? В проєкті 14 днів, то значить. А, ми не розглянули. Олег Миколаївич, ви пропонували що? 14 днів в проєкті, а колега з каналу сказав, що вони вже готові. Нам буде достатньо. Дякую. Добре, тоді. Всього найкращого. Дякую, до побачення. До побачення. Це було 21 питання. Хтось іще є у нас із Так, в нас є наступне питання, номер 22, це Fashion TV Україна. Fashion TV Україна, Максим Онопрієнко, результати поза планом безвиїзної перевірки, представник. Добрий день. Да, доброго дня, Верхоляк Андрій, керівник. Керівник є зараз товариства, будь ласка, пане Максиме. Так само 30 червня 2021 року зафіксовано відсутність супутникового мовлення, що є ознакою порушення. Ми призначили позапланову безвиїзну перевірку, належним чином повідомили, і у відповідний термін необхідно було надіслати документи та матеріали щодо проведення перевірки.
Директор ТОВ «Fashion TV Україна» не надав фотокопію журналу обліку передач за 30.06, завірено підписом керівника та початку телекомпанії, завірено керівником копію договорів з оператором телекомунікацій про надання послуг розповсюдження програм та оператором спутникового ретранслятора «Azerspace 1». Довідку від керівника телекомпанії або довідку від оператора телекомунікацій про стан мовлення. Також директор підтвердив, що станом на 30 червня супутникове мовлення не здійснюється, оскільки очікуються оригінали договорів з новим супутниковим ретранслятором та іншим оператором телекомунікацій. Відповідно, встановлено відсутність мовлення, порушення частини 7 статті 27, частини 8 статті 28, пункту А частини 1 статті 59. Проєктом рішення пропонується визнати порушення, оголосити попередження. Протягом 14 днів з дня набрання чинності цього рішення зобов'язати привести свою діяльність у відповідність до вимог законодавства. Будь ласка, пане Верхоляк. Тверджую, просимо надати термін для внесення змін в ліцензію на інші параметри мовлення. А у нас термін який, пане Максиме? 14 днів. Скільки? 14 днів. Вам вистачить 14? Ну, 14 днів не вистачить, щоб внести зміни. У нас є підписаний договір з спутником оператором. Потрібно подати документи, внести зміни і мати правові підстави для зміни мовлення на іншому супутнику. Ні, просто... так вам дається 14 днів для того, щоб ви подали заяву на... А, ну так, да, ну, потрібно один день. Це нормально, правильно? Так. 14 днів. І тоді будемо там за... Півтора місяця будемо мати підстави для виходу ефіру на іншому супутнику. На якому супутнику ви плануєте? Амосі. Угу. Ну, якщо 14 днів на те, щоб це зробити, так? Але тут пишеться, що 14 днів з дня набрання чинності привести свою діяльність відповідність. Це тільки заяву? Я тільки зможу заяву подати, і тоді місяць, щоб Національна Рада прийняла рішення про переоформлення. Ну, два тижні, як мінімум, тримання бланка, і тоді я буду мати підставу. Якщо ви до нас вже звернетеся, то це ви вже якби свої зробили, решта це Нацрада повинна вже. Так, да, це може бути театр. Добре, колеги, тоді хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Дякую. Добре. Друге розглянули. Є ще у нас ще були представники. Так, ще є представники. Одну секунду. Є представники ТРК «Можливість». Це 47, 48, 49. Давайте. Є, колеги, у нас 47, 48 і 49. Олександр Борисович Ілєшенко, місто Слов'янськ. 47, 48, 49. Доброго дня. Доброго дня. Назвіться, будь ласка. Богінкевич Андрій Миколаєвич, представник ТРК «Можливість» за дорученням. Дуже приємно. Дякую, що прийшли. Олександр Борисович, питання. Колеги, компанія ТОВ, телерекомпанія «Можливість» звернулася до нас щодо переоформлення ліцензії на мовлення номер 01036М. У зв'язку за зміною власників, переліку пов'язаності осіб, інформації щодо кінцевого бенефіціарного власника. Кінцевий бенефіціарний власник Едуард Вікторович Куриленко став 100%, було воно 60%. Ну і виходячи з цього, змінився перелік пов'язаних осіб. Ось такі зміни. Благодійна організація, благодійний фонд FIBC Україна. А що це за фонд? Змінилось, там була релігійна громада церкви християн, віри євангельської, Преображення. Там пов'язаною особою був покійний батько Едуарда Куриленка. От. Саме причина переоформлення і стала смерть одного з співзасновників. Там співзасновники батько і син. Батько, на жаль, помер. От, і все переоформлення і зміна складу пов'язаних осіб саме з цим фактом зв'язано. Зрозуміло. Співчуваємо, панові. Дякую вам за. А благодійна організація, благодійний фонд
IBC Україна, це що? Це фонд, в якому одним з учасників є Едуард Куриленко. А що за фонд, чим він займається? Я, на жаль, не знаю інформацію, цю не можу повідомити. Теж релігійний, може, якийсь, ні? Не знаєте? Так, я думаю, що так. Я перепрошую, це не можливо не точна інформація, але я для себе дивився в інтернеті. Це вони опікуються безхатьками на території Донецької області. Ага, зрозуміло. Колеги, є питання до представника з приводу предмету? У мене є питання, можливо, ви знаєте. Справа в тому, що ми зафіксували Києві на частоті 89,4, нещодавно прораховану частоту мовлення Радіо М, яке, в принципі, безліцензійне. Вам щось відомо про це? На жаль, мені на цю тему нічого не відомо. І я свого боку хочу зазначити, що якщо мова йде про якісь порушення з компанії, з точки зору Радіо М, то для мене це вперше, оскільки це мій клієнт, я їх обслуговую як юрист, і вони завжди були законослухняними, і ніколи нічого такого не було. Угу. Тому і ми здивувалися. І якщо можна, зараз це ми не розглядаємо, так, але так, так. Зафіксували, то будемо розглядати безперечно. Я з'ясую це питання, і я думаю, що надамо вам пояснення якомога швидше. Так. Дякую. Дякуємо. Колеги, хто за переоформлення додатку 1 в зв'язку з зміною власників, переліку пов'язаних осіб і інформації, яка зазначена? Одноголосно. Дякую. Наступне, будь ласка, питання. Наступне питання 48. З цього ж приводу інша ліцензія номер 01170М. Також переоформлення кінцевого бенефіціар пов'язаних осіб. Пропоную підтримати. Дякую. Прошу, колеги. Хто за? Одноголосно. І ще одне питання. Наступне 49-те. Те ж саме ліцензія 01590М. Цього ж приводу. Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Дякую вам, пане представник. Дуже дякую Національній Раді. Гарного дня. Гарного дня. До побачення. Наступне, що у нас? Ще маємо питання номер 60. ТРК «Українське музичне мовлення». Радіо 1 позивні. Хто прийшов до нас? Зараз нам продемонструє. Там Борисович Ілішенко, 60. Питання, зараз представник зайде вже. Зараз прийшов колега, то давайте, хай він зайде. Доброго дня. Представтесь. Доброго дня. Олег Фірман, директор ТОВ «Буковинська хвиля». Вибачте, а це 60-те питання. Це українське. Нема представника. Це поки що ще не ви. Будь ласка. Є, да, представник? Немає представника на 60-те. Нема, тоді давайте, хто є, розглядати. У нас щойно колега із «Буковинської хвилі». Так. А «Буковинська хвиля», так? Яке це питання, будь ласка? 70-те. 70-те. Олександр Борисович, це також ваше питання. Будь ласка. Так, да, це моє питання. Це не було, але зникло хутко. Давайте. Ви сказали, ви хто? Директор Олег Фірман. Ага, дякую. Колеги, це давнішні питання. У нас, зачитаю, що ми маємо в проєкті рішення про виконання рішення Чернівецького окружного адміністративного суду від 28.12.20 у справі номер 600/2600. Враховуючи результативну частину рішення Чернівецького окружного адміністративного суду від 28.12.20 про скасування рішення Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, а також щодо продовження строку дії ліцензії на мовлення номер 01071М, а також розглянувши заяву ТОВ «Буковинська хвиля» міста Чернівці щодо переоформлення ліцензії на мовлення у зв'язку зі зміною власника та кінцевого бенефіціарного власника, Національна рада вирішила: перше, це переоформити ліцензію на мовлення
у зв'язку зі зміною власника та кінцевого бенефіціарного власника. І другим пунктом – продовжити срок дії ліцензії на мовлення, відмовлення ефірне, радіомовлення, вхідні дані «Буковинська хвиля», срок дії ліцензії 7 років. Ну і далі, вже, як завжди, там управління фінансової та бухгалтерської служби зробити всі збори, плату внести і таке інше. Так, документи ви донесли, так? Ті, що ви могли... Там було один затик був, що не було документів. Сьогодні компанія документи по переоформленню ліцензії підвезла, юристи перевірили, все там гаразд. Добре, пропозиція. Пропозиція підтримати проєкт рішення, зробити переоформити ліцензію і продовжити. Колеги, хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Дякую. Гарно, дякую. До побачення. До побачення. Наступне питання, будь ласка. Можливо, є все ж таки представник українського музичного мовлення, якого ми очікували, який б зареєструвався. Доброго дня. Ні, це не представник. Ні, це пан Сергій вам. Якщо немає, то тоді прошу тих, хто там внизу чергує, давати нам повідомлення, якщо хтось прийде. Зараз, хвилиночку, я узнаю. Більше нікого там, Луценівич? Ні, більше немає зареєстрованих. Ну, давайте тоді переходити. Все, більше представників немає тут. Немає, спасибо. Якщо дасте секунду, я зараз перевірю, хто мав бути по 60-му питанню. Бо така штука дивна, коли люди реєструються. Ви перевірте, а ми будемо розглядати, щоб не втрачати час зараз. Добре? Я перепрошую, можу я сказати? Тільки що сказали, що вони одна з перших зареєструвалися о 10-й годині, а потім пішла. Це Наталія Лещенко, так. За довіреністю. Добре, значить вона повернеться, очевидно. Будемо чекати. Що, давайте час не втрачати. У нас перше питання було у порядку денному щодо представника Національної ради у Донецькій області. Хто у нас доповідає з цього приводу, а саме я. Як я маю в себе проєкт рішення, який на підставі протоколу конкурсної комісії та за результатами проведення співбесіди з керівником апарату Національна рада пропонує призначити на посаду представника Національної ради у Донецькій області пані Шах строком на 4 роки. Вона пройшла усі процедури успішно, має загальну кількість балів на конкурсі, який відбувся, 13,2. Перша в рейтингу. Другим прийшов пан Михайло Миколайович Якунін, який має 8,55. І в разі, коли посада, на яку пройдеться конкурс, стане протягом року з дня оприлюднення результатів конкурсу вакантною, він має право на повторне визначення переможця, пан Михайло Миколаївич. А сьогодні ми маємо з вами затвердити кандидатуру пані Наталії, яка нам всім знайома, оскільки вона там успішно працює зараз в Донецькій області, з якою ми, сподіваюся, в понеділок побачимося і попрацюємо безпосередньо на тій території, яку вона від нас регулює. Колеги, хто хоче, може щось сказати? Хочу сказати, що якщо буде результативне голосування, то ми в понеділок привітаємо пані Наталію. Так, колеги, давайте тоді подивимося, яке у нас буде голосування. Хто за? Одноголосно. Отже, вітаємо зараз віртуально, а в понеділок будемо працювати вже безпосередньо з пані Наталі. Дякую дуже. Наступне питання про розгляд проєкту закону України про внесення змін до Кодексу України
про адміністративні правопорушення щодо захисту послуг умовного доступу. Це надійшло на погодження від Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Ми обговорили цей проєкт, підтримуємо його в пропонованій редакції і направляємо до комітету. Хто за? Одноголосно. Про розгляд проєкту розпорядження Кабінету Міністрів України про делегацію Уряду України для захисту 8-ї періодичної доповіді України про виконання Міжнародного пакту про громадянські та політичні права надійшло від Мін'юсту України. Ми його погоджуємо без зауважень, направляємо в Мін'юст. Хто за? Одноголосно. Про обрання голови лічильної комісії конференції громадських об'єднань та асоціацій з обрання члена наглядової ради НСТУ правозахисній сфері пані Тетяна Руденко, будь ласка. Так, це питання, яке стосується конференції, про яка ж про мову, про яку йшла на початку засідання. Це саме конференція у правозахисній сфері, якраз розділ 6 порядку проведення конференції громадських об'єднань і асоціацій, обрання членів наглядової ради публічного акціонерного товариства НСТУ і припинення їхніх повноважень регламентує, що голосування за кандидатів до наглядової ради НСТУ здійснюють учасники конференції шляхом заповнення письмових анонімних бюлетенів, де зазначають рейтингові бали для кандидатів. І їх підрахунок здійснює лічильна комісія. І саме головою лічильної комісії конференції є член Національної ради, визначеним рішенням Національної ради. І отже, проєктом рішення пропонується обрати члена Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення пані Ніцько Олену Анатоліївну. Я прошу колеги підтримати це рішення. Так, колеги, підтримуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання, пані Таню. Наступне питання я пропоную все ж таки зняти, бо ми розглянули з голосу якраз ці нюанси з приводу продовження терміну розгляду заяв і внесення змін до календарного плану, тому пропоную... Так, логічно. Хто за? Прошу, колеги. Одноголосно. Дякую. Про склад робочої групи з підготовки змін до плану розвитку національного телерадіоінформаційного простору. Олександр Борисович Ілляшенко, про склад. Да, колеги, потрібно нам вже починати роботу з плану розвитку національного телерадіопростору. Тому є проєкт рішення про затвердження нового складу. Ну, він новий, старий, тож там у нас єдина зміна. Зайшов до складу Олександр Дяченко і все. Тому перелік додається. Є пропозиція підтримати і та затвердити новий склад робочої групи з підготовки змін до плану розвитку національного телерадіопростору. Хто за, прошу. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Національної ради про затвердження переліків програм універсальної програмної послуги для 24 областей України. Олег Миколайович. Пропонується внести зміни до універсальної програмної послуги в Харківській області, анульованої ліцензії компанії ЗМІ ФТБ, і тому вносимо відповідні зміни. Прохання підтримати. Хто за? І прийшла пані Наталя Ляшенко. Так, ми вже знаємо, що з'явилася представниця пункту 60, будь ласка, доброго дня. Доброго дня, я вітаю, шановні члени, шановна пані Наталя, так? Пані Оля, да. Я перепрошую, я була відсутня на в мене в один день і засідання Національної ради, де я є представником, і семінар в моїй аспірантурі. О, ну ви встигли на семінар. Дуже перепрошую. Да. Дякую вам дуже за розуміння. Питання 60 про заяву ТРК «Українське музичне мовлення», ліцензія 01062, переоформлення ліцензії на мовлення у зв'язку зі зміною програмної концепції на мовлення. Це тут юридично вірно, але є велике бажання заслухати все ж таки представника, тому що інформаційно-аналітична та публістична передача була 30 хвилин і стає 7 годин 30 хвилин. Ну, тобто тут докорінна зміна є формату
радійного. Це був музично-розважальний, стає музично-інформаційний. Ну, дивіться, оскільки це місцеве мовлення, оскільки ця станція працює на одне місто, ми розуміємо, що і ми, і наш творчий колектив розуміють, що їм треба давати більше місцевої інформації, більше розмовних програм, тому що ми не є конкурентами великих мереж, які переважно є музичними. Трудовий колектив гадає, що таким чином їм буде простіше долучати глядача, інформувати, я перепрошую, слухача. Таким чином їм буде простіше тримати рейтинги і як результат заробляти гроші на місцевому рекламному ринку. Ну, дивіться, питання, тому що ми ж багато видаємо ліцензій місцевих, і завжди є проблема у місцевих мовників. Там 15 хвилин, і вони кажуть, що це забагато. 20 хвилин – це неможливо. Тут 7 годин, 30 хвилин. Десь дивіться, ми зараз є партнерами з місцевим телеканалом, і це буде такий... як скажемо, така конгломерація між місцевим телебаченням і місцевим радіо. Це, буквально це один ньюзрум, який робить новини і для телебачення, і для місцевого телебачення, і для місцевого Ютуба, і радіо є також споживачем цього контенту. Єдине можу сказати, що це така дуже позитивна історія. Хіба що, щоб це не стало б, як є там інше радіо, яке просто вмикає звукову доріжку спорідного телеканалу, і ані ті титри, ані представлення гостей студії не існують, бо це просто звукова доріжка. Чи там буде спеціальне формування? Я розумію, Павло Валентин, про що ви кажете. Навіть у Києві є такі радіостанції, які використовують цю технологію для того, щоб трошки зменшити свої розходи. Ні, наскільки я бачу, як працюють колеги в Луцьку, вони роблять запис інтерв'ю одночасно для всіх, але потім розводять відеофайл окремо, звук окремо, для Ютуба вони стрімлять так, як вони стрімлять. Зрозуміло. Адаптація є. Супер, дякую. В конкурсних умовах було затверджено формат чи ні? Я перепрошую. Це я до колег. Ми брали на себе обов'язок стосовно української музики. Музичний контент не змінюється. Зрозуміло. Отже, з юридичної точки зору таке переоформлення немає. Я кажу, що з юридичної там немає претензій. Угу. А решта будемо сподіватися, що все так, як ви кажете, будемо стежити. Дякую вам дуже, да. Але зараз, колеги, є питання ще? Немає. Тоді хто запрошу голосувати? Одноголосно. Дякую. Удачі. Дякуємо вам за підтримку. Всього доброго. Все добре. Доброго дня. До побачення. Колеги, у нас ще є... Ні, переходимо до звичного порядку денного. Да. Так. Олег Миколаївич, ми розглянули питання про зміни, чи ще ні, в переліку програм? Так, розглянули. Розглянули ваше питання. Наступне про видачу НСТУ дозволу на тимчасове мовлення Максиму Нопрієнко. Розглянувши заяву АТ НСТУ, логотип UA Донбас, про видачу дозволу на тимчасове мовлення у місті Гірнику Донецької області, внести зміни до нашого рішення в частині строку дії дозволу на тимчасове мовлення, виклавши пункт 4 в такій редакції. Термін дії дозволу на тимчасове мовлення до 11.10.2022 року. Прошу підтримати. Хто за? Прошу. Одноголосно.
Наступне, будь ласка. Також АТ НСТУ, позивні «Голос Донбасу», радіо «Промінь» про видачу дозволу на тимчасове мовлення у місті Гірнику Донецької області. Виклав внести зміни до нашого рішення, виклавши пункт 5 в такій редакції. Термін дії дозволу на тимчасове мовлення до 11.10.2022 року. Прошу підтримати. За. Одноголосно. Заява ТОВ ТРК «Клас», місто Київ, позивні «Перець ФМ» про видачу дозволу на тимчасове мовлення у місті Гірнику Донецької області, ефірне радіомовлення. Внести зміни до рішення Національної ради, виклавши пункт 4 в такій редакції. Термін дії дозволу на тимчасове мовлення до 11 жовтня 2022 року. Прошу, хто за? Одноголосно. Телеканал «Наш», знову призначення позапланової безвиїзної перевірки. Будь ласка, пане Максиме. Колеги, позапланова безвиїзна перевірка призначення ТОВ «Наш 365». До нас надійшло звернення громадянина Смолія, переслане уповноваженим із захисту державної мови, в якому заявник скаржиться на порушення вимог чинного законодавства щодо обсягів передач, виконаних державною мовою, зокрема у період з 8 по 14 липня 2021 року, у проміжку часу між 18 та 22 годинами. За результатами нашого тижневого моніторингу, ці ознаки порушення були зафіксовані та підтверджені. Зокрема, йдеться про частину 2 статті 10 у загальному тижневому обсязі мовлення телеорганізації загальнонаціональної та регіональної категорії мовлення, які відповідно до ліцензії здійснюють ефірне та або багатоканальне цифрове мовлення з використанням радіочастотного ресурсу, передачі та або фільми, виконані державною мовою, мають становити не менше 75% загальної тривалості передач та або фільмів або їх частин у кожному проміжку часу між 7 та 18 і між 18 та 22. Нами було зафіксовано, що у період з 8 по 14 липня у проміжку часу між 18 та 22 частка передач, виконаних державною мовою, становила 8,71%, 2 години 26 хвилин. Також порушення абзацу 3 частини 5 статті 10, оскільки передачі власного виробництва у повторі транслювались недержавною мовою без субтитрування державною мовою. А саме 10.07 трансляція передачі «Межа», початок о 21.44, та 11.07 трансляція передачі «П'ятниця вечір», початок о 18.14. А також порушення пункту А частини 1 статті 59. Відповідно, проєктом рішення пропонується призначити позапланову безвиїзну перевірку діяльності ТОВ «Наш 365». Строк проведення перевірки з 19 жовтня по 1 листопада 2021 року. Зобов'язати ліцензіата надати шляхом надсилання необхідні документи, а також пояснення у термін до 21 жовтня. Прошу підтримати. Дякую, колеги. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Призначення колеги, наступний проєкт рішення призначення позапланової перевірки, безвиїзної перевірки ТОВ «Наша Прага». Він абсолютно дзеркальний попередньому проєкту рішення, оскільки йдеться про ретрансляцію «Наш 365», ті самі дати, ті самі порушення, призначити позапланову безвиїзну перевірку з строком проведення з 19 жовтня по 1 листопада 2021 року. Прошу підтримати. За. Одноголосно. Дякую. Призначення позапланової безвиїзної перевірки Вінницької громадської ТРК Вінниччина Максиму Нопрієнко. Будь ласка, 15 питання. Так, йдеться про відзначення на державному рівні 75-х роковин початку депортації українців з Лемківщини, населення Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у 44-51 роках. Щороку у другу неділю вересня – День пам'яті. У зв'язку з цим телерадіоорганізації, відповідно до вимог правил ведення мовлення, мають належним чином відреагувати та внести відповідні зміни до своїх програм. Наш моніторинг зафіксував, що 12 вересня, це була друга неділя вересня, в ефірі
Вінниччини зафіксовано відсутність у 12-й оголошення хвилини мовчання та повідомлення, з якого приводу відзначається День пам'яті, відсутність у проміжку часу між 6 та 13-23 на екрані зображення палаючої свічки або відповідного стилізованого зображення, відсутність повідомлення про відзначення Дня пам'яті один раз на 2 години у проміжку часу між 6 та 13-23, що є ознаками порушення вимог пунктів А, Б, частини 1 статті 59 Закону України про телебачення і радіомовлення, а також пунктів 2, 3, 5, 8 правил ведення мовлення телерадіоорганізаціями у дні трауру, скорботи, жалоби та дні пам'яті, які були затверджені Національною радою. Відповідно, проектом рішення пропонується призначити позапланову безвиїзну перевірку діяльності ліцензіата. Строк проведення перевірки з 19 жовтня по 1 листопада 2021 року. Ліцензіата просимо надати необхідні документи та пояснення до 21 жовтня шляхом передачі нашому представнику у Вінницькій області. Прошу підтримати. Дякую. Хто за, колеги? Одноголосно. Арбат, призначення позапланової безвиїзної перевірки. Що там? Там, колеги, хочу нагадати, що у нас була планова виїзна перевірка, за результатами якої був складений акт 28 травня. Ми 15 липня прийняли рішення, яким визнали порушення частини 7 статті 27, частини 8 статті 28, пункту А частини 1 статті 59 Закону України про телебачення і радіомовлення і застосували до ліцензіата санкцію оголошення попередження. Також пунктом 3 цього рішення ліцензіата було зобов'язано з дня набрання чинності привести свою діяльність у відповідність до вимог чинного законодавства. Відповідним чином це розпорядження було надіслане ліцензіату. І з метою перевірки виконання ліцензіатом цього пункту 3 нашого рішення щодо усунення порушень законодавства був здійснений моніторинг 2 серпня 2021 року. Моніторингом знову були зафіксовані ознаки порушення ліцензіата, зокрема, зменшено обсяг інформаційно-аналітичних та публіцистичних передач за ліцензію не менше 12 годин 36 хвилин на добу, фактично 6 годин 2 хвилини на добу. Змінено формат за ліцензію інформаційно-музичний, фактично музично-інформаційний, і не виконано одну з конкурсних умов. Вимога до програмної концепції, яка зафіксована в додатку 4, а саме відповідно до ліцензії, в загальному обсязі власного мовлення не менше 15% мають встановити інформаційні передачі місцевої тематики. А фактично, протягом ефіру 2 серпня під час трансляції усіх передач взагалі не зафіксовано місцевої тематики щодо Верховинського району або навіть Івано-Франківської області. Таким чином, результати цього моніторингу свідчать про неусунення ліцензіатом порушень законодавства і невиконання пункту 3 рішення Національної ради. Тому ми пропонуємо цим проєктом рішення призначити чергову позапланову безвиїзну перевірку, встановити термін проведення з 19 жовтня по 1 листопада 2021 року, і до 21 жовтня зобов'язати ліцензіата надати всі необхідні документи та пояснення. І тоді вже будемо приймати рішення, чому не виконуються рішення Національної ради. Прошу підтримати. Дякую. Хто за, колеги? Прошу. Одноголосно. Про звернення до суду про стягнення штрафу з товариства «Інфо-24» та TVI. 17-те питання, будь ласка. Колеги, давня історія. 9 квітня 2015 року Національна рада ухвалила рішення про застосування санкцій оголошення попередження за результатами моніторингу ефіру ліцензіату у зв'язку з порушенням вимог частини 7 статті 27 пункту А частини 1 та статті 59 Закону України про телебачення і радіомовлення, відсутність мовлення. Пунктом 3 було зобов'язано ліцензіата протягом місяця привести свою діяльність відповідність до вимог чинного законодавства. Результатами моніторингу програмного наповнення від 18 червня і 23 липня на виконання вимог було зафіксовано відсутність мовлення і застосовано санкцію стягнення штрафу. Після цього пунктом 2 було визначені терміни сплати штрафу і зобов'язання, зокрема, 30-денний термін.
пунктом 4 привести свою діяльність у відповідність до законодавства. Всі рішення та розпорядження були надіслані ліцензіату. Ліцензіат не сплатив до державного бюджету штраф, звернувся до окружного адміністративного суду з позовною заявою про визнання протиправним та скасування рішення Національної ради. Проте рішенням окружного адміністративного суду від 12 листопада 2020 року у задоволенні адміністративного позову ТОВ «Інфо-24» було відмовлено в повному обсязі. Відповідне рішення окружного адміністративного суду набрало законної сили 29 березня 2021 року. Враховуючи вище викладене, рішенням окружного адміністративного суду встановлено правомірність рішення Національної ради, а тому застосована даним рішенням санкція у вигляді стягнення штрафу є чинною і підлягає виконанню. Станом на день ухвалення цього рішення ліцензіатом не було вчинено жодних дій, спрямованих на виконання рішення Національної ради. Таким чином, відповідно до з моменту набрання рішення окружного адміністративного суду законної сили у Національної ради наявне право на звернення до суду із позовною заявою про стягнення штрафу. Станом на день ухвалення цього рішення ліцензіат не надав документального підтвердження факту сплати штрафу. Відповідно до частини 3 статті 75 Закону України про телебачення і радіомовлення, з моменту набрання законної сили рішення суду у справі нараховується пеня. Враховуючи викладене вище, проектом рішення пропонується визнати порушення ліцензіата, звернутися до суду з позовом про стягнення штрафу. Прошу підтримати. Зрозуміло, дякую. Прошу підтримати, хто за? Одноголосно. Наступне у нас про результати позапланової безвиїзної перевірки товариства «Наш 365», це телеканал «Наш». І про що до якого ми вже звернулися до суду, але він якби ще у нас на розгляді. Це питання, там представники як? Олександр Юрійович. У нас немає представників, у нас немає інформації про отримання листа. Тобто ми знаємо про те, що лист не був отриманий з відділення «Укрпошти». А, пане Максиме, ми вперше розглядаємо ці питання, чи? Ми розглядаємо вперше, але, як і на попередніх засіданнях, я би хотів наголосити, що відповідно до абзацу 2 пункту 9 розділу 7 інструкції визначено особливості проведення безвиїзних перевірок, а саме ліцензіат вважається належним чином повідомленим Національною радою через 6 робочих днів з дня надсилання йому зазначеного листа за умови, що такий лист було надіслано не менше, ніж за 10 днів до дня засідання Національної ради. Таке засідання може проводитись без участі уповноважених осіб ліцензіата за умови, якщо його було належним чином повідомлено про час та місце проведення засідання. Я вважаю, що ліцензіат повідомлений належним чином, але ми вже неодноразово маємо практику, коли вони не забирають повідомлення, що може свідчити про умисне ігнорування. Тоді давайте розглянемо. А можна додати? Будь ласка. Колеги, я б хотіла додати, що ми на виконання, враховуючи вимоги закону про телебачення і радіомовлення, так як штраф в 2015 році ще не було сплачено, компанія оскаржувала це рішення. І ми, оскільки добровільно... Пані Олено, це вже інше питання. Це питання про результати позапланової безвиїзної перевірки товариства «Наш 365». 18. Зникла, пані Олена. Добре, розглядаємо? Давай. Розглядаємо. Прошу. Так, за результатами позапланової безвиїзної перевірки, то в «Наш 365». Акт перевірки від 15 січня 2021 року Національна рада ухвалила рішення, яким визнала порушення вимог частини 1 статті 28 Закону України про інформацію, абзаців 3 та 4 частини 2 статті 6 та пунктів А та В частини 1 статті 59 Закону України про телебачення і радіомовлення, а також визнала наявність закликів до насильницької зміни конституційного ладу України, закликів до розв'язування агресивної війни або її пропаганди,
та або розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті у висловлюваннях і застосувала до ліцензіата санкції, оголошення попередження за порушення пунктів А та В частини 1 статті 59 Закону України про телебачення і радіомовлення та стягнення штрафу за вчинення порушень, передбачених частиною 8 статті 72 Закону України про телебачення і радіомовлення. Пунктом 6 цього рішення ліцензіата було зобов'язано протягом місяця з дня ухвалення рішення привести свою діяльність у відповідність до вимог чинного законодавства. Цю інформацію, розпорядження Національної ради було надіслано рекомендованою поштою ліцензіату. За інформацією, яка розміщена на офіційному вебсайті Укрпошти, розпорядження Національної ради ліцензіату було вручене 18 травня 2021 року. ТОВ «Наш 365» не сплатило штраф та оскаржує рішення у судовому порядку. А окрім цього, за результатами позапланової безвиїзної перевірки діяльності і акту цієї перевірки від 28 січня, Національною радою 28 квітня було ухвалено рішення, яким були визнані порушення абзацу 4 частини 2 статті 6 та пункту А частини 1 статті 59 Закону України про телебачення і радіомовлення. І знову ж таки, визнано наявність закликів до розв'язування агресивної війни або її пропаганди і застосовано до ліцензіата санкцію стягнення штрафу за вчинення порушень, передбачених частиною 8 статті 72 Закону України про телебачення і радіомовлення. Пунктом 5 цього рішення так само було зобов'язання ліцензіата протягом місяця з дня прийняття рішення привести свою діяльність у відповідність до вимог чинного законодавства. Розпорядження було надіслано і, згідно інформації на офіційному вебсайті Укрпошти, вручене 18 травня одержувачу. Знову ж таки, ТОВ «Наш 365» не сплатило штраф, оскаржує рішення у судовому порядку. Проте, з метою перевірки виконання ліцензіанту пункту 6-го, рішення Національної ради, а саме усунення порушень законодавства, виданих за результатами проведених перевірок, нами було здійснено моніторинг повторний мовлення від 8 листопада, від 22 червня 2021 року. Цим моніторингом ми зафіксували пряму трансляцію передачі «Важливе», також її повтори. Передача була присвячена 80-й річниці нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз, складалась з двох частин – інтерв'ю з лідером політичної партії «Наші» Євгеном Мураєвим та ток-шоу за участю запрошених до студії гостей передачі з ведучими Максим Назаров і Ангеліна Пичик. Протягом 22-28 червня передача транслювалась з модерацією загального хронометражу в повторі, проте фрагмент інтерв'ю з Мураєвим хронометражем 4 хвилини 48 секунд транслювався у повторі без змін та модерації 10 разів. Висловлювання Мураєва не відображають об'єктивну ситуацію, є мовою ворожнечі, яка не може бути мовою об'єктивного викладення фактів, а її поширення в ефірі телеканалу «Наш 365» щодо цілих країн або народів Європейського Союзу свідчить про наявність намірів вплинути на аудиторію телеканалу з метою спровокувати екстремально негативні відчуття щодо вказаної категорії осіб та сформувати негативний стереотипний образ народів та країн Європейського Союзу, які узагальнює уявлення про них нібито як історично латентного ворога слов'ян та українського народу, зокрема. Поширення висловлювань про факт існування одного з найважчих кримінальних злочинів – геноциду, аргументацію його причинно-наслідкового характеру в актуальних умовах України мали б стати об'єктом ретельної уваги редакції та керівництва ТОВ «Наш 365». Проте, як під час прямої трансляції, так і трансляції у запису, висловлювання Євгена Мураєва не отримали необхідного критичного ставлення з боку ведучих передачі та редакції телеканалу, щоб забезпечити надання глядачам достовірної та повної інформації. Зокрема, не було вжито жодних дій, щоб зупинити риторику, яка містить мову ворожнечі, не було надано альтернативної точки зору з питання, які є чутливим для національної безпеки України, забезпечення прав та свобод громадян України. Працівниками телерадіоорганізації були проігноровані обов'язки та відповідальність перед українським суспільством, передбачені Законом України про телебачення і радіомовлення. Зокрема, ведучими передачі не було вжито заходів щодо припинення правопорушення під час прямої трансляції. Слід наголосити, що повторна трансляція передачі запису передбачає можливість перевірки достовірності поширеної інформації,
Обов'язок творчих працівників перевіряти достовірність і об'єктивність поширювання інформації, не допускати поширення інформації, яка має ознаки закликів до розпалення ворожнечі, та відповідальність за порушення законодавства про телебачення і радіомовлення. Проте повтор передачі важливе, що містило інтерв'ю з Євгеном Мураєвим транслювався 10 разів без змін та модерації, що вказує на редакційну позицію телеканалу ТОВ «Наш 365», що співпадає з пропагандистською позицією Російської Федерації, яка здійснює військову агресію проти України, що може створювати додаткову напругу в українському суспільстві та загрожувати національній безпеці та територіальній цілісності України. Тут варто зазначити, що представники телеканалу постійно кажуть про те, що ми можемо зробити в прямому ефірі, але коли 10 разів передача повторюється і не вчиняється жодних дій. Отже, трансляція цієї програми містить ознаки порушення вимог абзацу 4 частини 2 статті 6 пунктів А та В частини 1 статті 59 закону України, у зв'язку з чим було призначено позапланову безвиїзну перевірку, результатами якої складено акт від 13 серпня 2021 року. Результатом акту і аналіз змісту, зокрема, за 22 червня, 23, 25, 26, 27 та 28 свідчить про неусунення ліцензіатом порушень законодавства та невиконання пункту 6 рішення Національної ради від 28 квітня 2021 року номер 483, яким було застосовано санкцію стягнення штрафу, і пункт 1 розпорядження Національної ради про усунення порушень законодавства. Невиконання пункту 5 рішення Національної ради номер 484, яким було застосовано санкцію стягнення штрафу, і пункту 1 розпорядження Національної ради про усунення порушень законодавства. Відповідно до пункту В частини 5 статті 37 закону України про телебачення і радіомовлення, Національна рада може звернутися до суду про анулювання ліцензії на мовлення на підставі факту невиконання розпоряджень про усунення порушень законодавства та ліцензійних умов. Власне, проектом рішення і пропонується визнати порушення, визнати наявність розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті у висловлюваннях, які були поширені в ефірі ТОВ «Наш 365», визнати факт невиконання пункту 6 рішення Національної ради номер 483, пункту 1 розпорядження Національної ради про усунення порушень, невиконання пункту 5 рішення Національної ради номер 484 та пункту 1 розпорядження Національної ради, керуючись пунктом В частини 5 статті 37 та частиною 13 статті 72 закону України про телебачення і радіомовлення, звернутись до суду з позовом про анулювання ліцензії на мовлення телерадіоорганізації ТОВ «Наш 365». Прошу підтримати. Це вже третє звернення до суду, так? Так. А наш продовжує свою таку діяльність, не отримує, не приходить, продовжує розпалювати ворожнечу, ходить до пана Шуфрича на комітет і скаржиться на утиски. А відповідно, нічого не змінює. Рішення Національної ради не виконує. І ми звертаємося втретє до суду. А з перших питань уже відкриті провадження. Хто за, колеги? Одноголосно. Дякую. І у нас колеги, наступний проект коротко, тому що це результати позапланової безвиїзної перевірки ТОВ «Наша Прага». Йдеться про той самий ефір з тим самим гостем, з тими самими датами та проміжками часу. І проектом рішення пропонується визнати порушення абзацу 4 частини 2 статті 6 пунктів АВ частини 1 статті 59 закону України про телебачення і радіомовлення, визнати наявність розпалення національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті у висловлюваннях, які були поширені в ефірі, і керуючись частиною 8 статті 72 закону України про телебачення і радіомовлення, застосувати до ТОВ «Наша Прага» санкцію стягнення штрафу у розмірі 25% 119 544 гривні 75 копійок. Прошу підтримати. Колеги, хто за? Та сама історія. Одноголосно. Дякую. Колеги, пропонується перерва 10 хвилин. Ми працюємо 2 години, треба трішки перепочити. Дякую.
Recording stopped.
Recording in progress. Олександра Борисовича, ми можемо якось залучити до компанії. А ось він. Доброго дня вам, Олександр Борисович. Продовжимо, колеги. Так. Так, у нас ми зупинилися на питання 19, і тепер... Питання 25. 25. П'яте питання. Радіо Тернопіль, Максим Лопрієнко. Результати планової виїзної перевірки. Будь ласка. Я тільки зазначу, щоб потім не переривати, що решта питань, які в нас залишилися, ми маємо стосовно них листи від ліцензіатів стосовно розгляду без участі представника. Усі решта, так? Я не буду зупиняти засідання, розуміли, що всі решта або є лист без участі, або це питання, які ми зазвичай розглядаємо. Ну, за відсутності, це питання там про анулювання. Дякую, це важливо. Будь ласка. Дякую. Колеги, у ході планової виїзної перевірки на підставі моніторингу за 6 серпня ТОВ Радіо Тернопіль були зафіксовані порушення частини 7 статті 27, частини 8 статті 28, пункту А частини 1 статті 59, оскільки ліцензіат не дотримується конкурсних умов, зазначених у додатку 4 своєї ліцензії від 27.02.2015 року, а саме за ліцензію обсяг музичних творів вітчизняного виробництва не менше 50%, а фактично 37,5%. Однак під час розгляду перевірки було взято до уваги, що у додатку 4 до ліцензії ТОВ Радіо Тернопіль визначено, що частка пісень державною мовою має становити не менше 25%. Частка пісень іноземними мовами, що є офіційними мовами Європейського Союзу, має становити не менше 60%. У цьому ж додатку міститься інша, раніше внесена умова, згідно з якою обсяг музичних творів вітчизняного виробництва має складати 50%, що у зв'язку із набуттям чинності пізніше 8 листопада 2016 року окремих вимог Закону України про телебачення і радіомовлення стосовно частки пісень державної мови і частки пісень іноземними мовами, які є офіційними мовами Європейського Союзу, є застарілою. Тому проєктом рішення пропонується взяти до відома наявність порушення і пунктом другим зобов'язати ТОВ Радіо Тернопіль шляхом видачі розпорядження про усунення порушень протягом 14 днів з дня набрання чинності цього рішення привести свою діяльність у відповідність до вимог законодавства. Прошу підтримати. Вони написали без присутності, так? Добре, колеги, хто за? Прошу. Одноголосно. Наступне – це компанія «Нова хвиля» Power FM. 26-те питання. Так само, у ході планової виїзної перевірки на підставі моніторингу за 10 серпня 2021 року були зафіксовані порушення закону України про телебачення і радіомовлення частини 3 статті 9. Зокрема, про відсотки, бо у ефірі ліцензіата
впродовж доби було 57,7, у проміжку між 7 та 14 – 57,5, у проміжку між 15 та 22 – 57,8. А також частини 7 статті 27, частини 8 статті 28, пункту А частини 1 статті 59, оскільки ліцензіат не дотримується конкурсних умов, зазначених в додатку номер 4, а саме за ліцензію. Обсяг музичних творів вітчизняного виробництва не менше 50%, фактично 36,6%. Однак під час розгляду результатів перевірки було взято до уваги, що у додатку 4 до ліцензії ПП компанія «Нова хвиля» від 25.02.2015 року визначено, що частка пісень державною мовою має становити не менше 25%, пісень іноземними мовами не менше 60%. У цьому ж додатку міститься інша, раніше внесена умова, згідно з якою обсяг музичних творів вітчизняного виробництва має склати 50%, що у зв'язку з набуттям чинності 8 листопада 2016 року окремих вимог Закону України про телебачення і радіомовлення стосовно частки пісень є застарілою. Тому проєктом рішення пропонується взяти до відома наявність порушення і зобов'язати ПП компанія «Нова хвиля» шляхом видачі розпорядження про усунення порушень протягом 14 днів з дня набрання чинності цим рішенням привести свою діяльність у відповідність до вимог законодавства. Прошу підтримати. Дякую, колеги. Хто за? Прошу. Одноголосно. Про результати планової виїзної перевірки товариства РАІ Бурштин Івано-Франківської області. Це була планова виїзна перевірка. Без порушень інформацію пропонується взяти до відома. Хто за? Одноголосно. 29 питання. Результати планової виїзної перевірки ТРК «Союз ТВ» місто Житомир, логотип CTV. Так само планова без порушень. До відома. Хто за? Одноголосно. Результати планової виїзної перевірки ТРК «Лан» у формі товариства «Радіо Стрій ФМ», «Радіо Твого міста» до відома без порушень. Хто за? Одноголосно. Результати планової виїзної перевірки ТРК «Лан», логотип «Лан ТВ», кабельне, так само без порушень до відома. Хто за? Одноголосно. Пані Тетяна, про заяву. НСТУ заяви, тут ряд заяв, будь ласка. Це стосується наступних 13 питань, і зміни, які зазначені у всіх них, є ідентичними. Мова йде про зміну складу членів правління, додається до неї пан Козлов Дмитро Федорович. Отже, і поки що я просто буду перечитувати номер ліцензії і позивні кожної окремої заяви. Отже, перше питання, номер 32, стосується ліцензії номер 01085М, позивні «Українське радіо». Прошу підтримати переоформлення ліцензії. Дякую. Наступне питання стосується ліцензії номер 01086М, позивні «ФМ ТИСА». Зміни, знову ж таки, ті самі. Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Наступне переоформлення ліцензії номер 01530М, позивні «Голос Донбасу». Прошу підтримати. Одноголосно. Далі ліцензія номер 01047М, логотип «ЮА Перший». Прошу підтримати. Одноголосно. А далі 36-те питання, ліцензія номер 01101М, логотип «ЮА Культура». Прошу підтримати. Одноголосно. Наступне стосується ліцензії номер 01102М, логотип «ЮА Крим». Прошу. Одноголосно. А далі ліцензія номер 01104М, логотип «ЮА Донбас». Прошу підтримати зміни. Одноголосно. Дякую. Далі мова йде про ліцензію номер 01105М, логотип «ЮА Закарпаття». Прошу підтримати. Одноголосно. Наступна ліцензія номер 01126М, логотип «ЮА Поділля». Прошу підтримати переоформлення. Одноголосно. Дякую. Далі ліцензія номер 01134М. М, логотип «ЮА Полтава». Колеги? Одноголосно. Дякую.
Далі ліцензія номер 0141М, логотип UA Тернопіль. Прошу. Одноголосно. Передостаннє питання з мого блоку – це ліцензія номер 01127М, логотип UA Херсон. Колеги. Одноголосно. І останнє – логотип UA Черкаси і ліцензія номер 01122М. Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую вам. Дякую вам. Це було 44-те питання. 45-те про заяву редакції Петрівського районного радіо «Голос Петрівщини». Переоформлення ліцензії на мовлення додатків 1-2. В зв'язку з зміною назви та місцезнаходження ТРО власників переліку пов'язаних осіб складу редакційної ради. Прошу. Хто за? Одноголосно. Заява редакції Вовчанського районного радіомовлення Харківська область, Вовчанськ. Переоформлення ліцензії на мовлення додатки 1-2-5. Так само, зміна назви місцезнаходження ТРО власників переліку пов'язаних осіб керівника складу редакційної ради. Хто за? Одноголосно. 47-е питання. Далі 50-е. Ой, ви перепрошую. Так, я думала, що я щось пропустила. Мене 50 якраз тут лежало про заяву товариства ТРК Золочів, Золочів ФМ. Переоформлення, ліцензії на мовлення. Вони міняють вихідні дані позивних. У них тепер радіо СМАК латиницею. Це, напевно, уже на шляху до введення латиниці, так? На радіо це особливо чутно, так. Да. Так. Хто за? Одноголосно. Заява так само ж. Золочів колишній, тепер Золочів, тепер буде радіо СМАК. Переоформлення ліцензії номер 01572М. Хто за? Одноголосно. Заява КП ТРК Сокаль, Сокальської районної ради. Переоформлення ліцензії на мовлення додатків 1-2. Зміна найменування, власник, кінцевий бенефіціарний власник. А яке найменування зміна, я так не помітила. Радіо Сокаль. Хто за? Там є в документах. Одноголосно. Це друге. Тепер у нас питання номер 53. Редакція радіо Релайф ФМ. Релайф. Решетилівка. А? Решетилівка лайф. Ну, релайф. Решетилівка лайф, да. Або ще одне життя, чи як? Повторне життя, переклад. Релайф. Це Олег Миколаївич, він спеціаліст англійської мови. Переоформити додаток 3. В зв'язку з збільшенням потужності передавача. Територія розповсюдження програм, уточнення місцезнаходження. Хто за? Одноголосно. ТРК «Магніт», переоформ додатку 1-3, зміна так само, місце знаходження власників, переліку пов'язаних осіб, порядкування території розповсюдження програм. Хто за? Одноголосно. 55-те ми дивилися? Ні, не дивилися, але там та ж сама історія, вони змінюють програмну концепцію, бо є застаріла норма про 50% українських виконавців. Так, колеги, тоді хто за? Прошу. Одноголосно. Заява ТРК «Класик Радіо». Це Радіо Рокс Україна. Переоформлення додатку 4 в зв'язку з зміною програмної концепції мовлення. Згідно з додатком до рішення, зміна концепції... Там також ті 50%. То просто вже почали шукати всюди і знайшли багато де залишених старих норм. Старих норм. Це приведення до відповідності. Хто за? Одноголосно. Радіо Тернопіль, Мелодія ФМ. Так само, додаток 4. Зміна, приведення до відповідності. Хто за? Одноголосно. 58-е питання Медіа Маркет, Хіт ФМ, аналогічне, прошу. Хто за? Одноголосно. Руське радіо Україна, так само аналогічне переоформлення. Хто за? Одноголосно.
60 ми вже розглянули. 61 питання. Олександр Борисович, 61 питання. Мені чомусь не було. Так, це моє питання. Звернулася компанія «Віка», багатоканальна, логотип «Віка» щодо перформування ліцензії в зв'язку зі зміною керівника складу редакційної ради пов'язаних осіб. Дякую. Хто за? Наголосно. Наступний Ukrainian Fashion Group переоформлює додаток 1. Зміна переліку пов'язаних осіб. Хто за? Одноголосно. 63 питання. Громадське інтерактивне телебачення. ГІД, логотип, переоформлення додатку 4. Зміна програмної концепції мовлення. Теж приведення відповідність. Хто за? Одноголосно. 65-те, так? Ми зняли 64. Перенесли, так. Питання, так, перенесли. 65-те, фізична особа, підприємець Михайль, село Нересниця. Переоформлення додатку 1-3. В зв'язку з зміною загальної концепції добору програм для ретрансляції. Це провайдер. Хто за? Одноголосно. 66-те, так само пан Михайль, чи пані, пан Михайло Петро Васильович. Перефонд додатку 1-3. В зв'язку з зміною загальної концепції, добору програм, мінімальної частки програм чи новиробництва провайдер. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Так само, той самий підприємець переоформлює ліцензію 00848П, додатки 1 і 3. В зв'язку з тими ж самими змінами прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Заяву телерадіокомпанія «Музика ТВ», «Піксель ТВ», 68 питання ми переносили. І 69-те переносили. І 70-те розглянули. Про анулювання ліцензії на мовлення КП радіостудії «Новий двір» Червоноград Львівської області, радіо «Новий двір». На прохання голови ліквідаційної, клопотання голови ліквідаційної комісії, ми анулюємо цю ліцензію. Хто за? Одноголосно. Анулювання ліцензії на мовлення телерадіокомпанія ФНБ, позивні ФНБ, ФНБ. Це Дунаївці Хмельницької області, клопотання товариства. Хто за? Одноголосно. Анулювання ліцензії на мовлення позивні на хвилі Корсуня, телерадіоорганізація на хвилі Корсуня, Корсунь-Шевченківська районна рада, клопотання товариства. Хто за? Одноголосно. Анулювання ліцензії на мовлення ТРК «Скет» Краматорськ Донецької області, клопотання товариства. Хто за? Одноголосно. Анулювання ліцензії на мовлення ТРК «Смайл» Тернопіль за клопотанням приватного підприємства. Хто за? Одноголосно. Анулювання ліцензії на клопотання на мовлення товариства телерадіокомпанії «Готел СКТБ», так само клопотання товариства. Хто за? Одноголосно. Анулювання ліцензії провайдера програмної послуги ТРК «Компаньйон», клопотання товариства підприємства. Хто за? Одноголосно. Анулювання ліцензії провайдера програмної послуги телерадіокомпанії ТПЛ, БТБ, але тут якесь у мене виправлення. Ліцензія 00354 БТБ. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Вичерпали ми, колеги, з вами сьогоднішні питання. Прошу проголосувати за те, щоб закрити наше засідання. Одноголосно. Recording stopped. Я не встигла сказати, коли буде наступне. Запис уже хтось. Ні, це запис для протоколу, а трансляція продовжується ще. Для протоколу тоді не буде відомо, яка буде дата. Відповідно, колеги, наступну дату ми призначаємо 28-ме, ми говорили з вами, так? 13-та.
Ні, напевно, 13 жовтня. Вибачте, це я вже перескакую. 13 число, так. Там просто 14 це четвер, але це буде вихідний день. Тому ми раніше. Святковий вихідний день, тому будемо раніше. І прохання до апарату врахувати це і підготуватися. На цьому ми завершимо сьогоднішній розгляд. Прошу залишитися на хвилиночку колег, членів Національної ради, а решті всім дякуємо.